попросили про календарі. Ми перейшли на григоріанський календар, на новий стиль. І щоб змогти легше слідкувати за святами, неділями, бо мусимо звикати до нових дат. Тому кожен з нас може собі придбати календар. Я думаю, що менше-більше це було, можна передбачувати, що це перейде на новий календар. Бо для людей, які працюють, то є вигідніше мати ті самі свята, як можна сказати, французи. Я думаю, що то добре, краще, бо так, як мені казав мій брат, то ще можемо більше відрізнитися від Росії. Будемо мали ті самі свята, що Європа. Це ціла Європа. Я заміжня за французом, і у нас якби були завжди от такі два свята. Різдво французьке, де ми йдемо у його сім'ю, французькі традиції, це і Різдво українське, коли я варю свої 12 страв, це все. Також на Пасху, коли французька сім'я – це більш шоколад, щось таке, а я обов'язково печу Пасху, це все. І, тобто якось я так, мені дійсно боляче того, що я десь, може, втрачу свою, свої традиції. Мене це дуже охолонуло, коли я це почула. Я так стараюсь, наскільки я можу бути в церковному житті. І, тобто, я зараз не знаходжу своє місце. Тобто, приймати так, але я вже у Франції 10-й рік. Тобто, хочеться зберігати своє. І де моє, де це місце моє, тобто, зі зміною календаря, не знаю. Спочатку я був, в принципі, негативної думки, тому що я хотів, щоб свята українські були відмінні від свят французьких, європейських, щоб ми могли святкувати окремо. Але потім я подумав, що, в принципі, нам семінаристи провели катехиз, розказали трошки про сенс календаря і про те, що за старим стилем ми все одно святкуємо 25-го грудня, це перше. По-друге, все одно ніхто не знає точну дату Різдва Христового, тому це, в принципі, символічна дата. От. І я вважаю, оскільки це символічна дата для нас, основне – це сенс, який ми вкладаємо в то, по-перше. По-друге, треба нам трошки відриватися вже від радянського цього мислення, російського впливу, що Росія там проти світу, ми робимо так, а весь світ робить як хочеш. Нам треба бути зі світом, не відкидати його, а бути з усім світом і святкувати разом. Тому я позитивно до того ставлюся тепер.